повернемося до теми нічної ракетної атаки з боку Росії по Києву та Україні загалом. За після півторамісячної паузи, 44 дні, ми не бачили таких подібних ракетних ударів, масштабних і багаточисельних по Україні. От Росія повернулася до цієї практики. Фактично ще на початку лютого щось подібне відбувалося. Зараз, накопичивши ракети, росіяни вирішили обстріляти Київ. І цієї ночі запускали понад 30 ракет, переважно крилатих, але в тому числі і балістичні були застосовані. Всі вони були збиті над столицею. Про 31 збиту ракету прозвітували в наших повітряних силах. Збентежилися з приводу цієї ракетної атаки також у Польщі. Там, знову ж таки, піднімали авіацію у повітря. Ось, зокрема, польські повітряні сили повідомили в соцмережах, у Твіттері офіційно про те, що працювала їхня авіація на прикордонні, оскільки ракети російські летіли у західному напрямку і долітали аж до Волинської області, там до Польщі вже і недалеко зрештою. І ось якраз прес-служба оперативного командування польської армії пише про те, що після 4-ї години ранку за київським часом Польська задіяла всі необхідні процедури для забезпечення безпеки свого повітряного простору. І от о 7-й ранку ця операція завершилася, але впродовж 3 годин громадяни, населення якраз східних і південних частин країни могли чути підвищений рівень шуму через прольоти авіації якраз воєнних літаків. Але не довелося полякам задіювати свої літаки, свою авіацію чи сили ППО, оскільки всі ракети були збиті нашими повітряними силами і силами протиповітряної оборони. І от якраз абсолютна більшість цих ракет була знищена над Київщиною і неподалік столиці, а також над столицею. Були також зафіксовані випадки завдання шкоди, пожежі, руйнації цивільних приватних будинків. От по будівлях багатоквартирних житлових попадали уламки російських ракет у 3 щонайменше районах столиці Києва. Йде мова про Шевченківський район, про Святошинський район, а також Подільський. Якщо коротко, то суть цих пошкоджень і загорянь полягала в тому, що уламки ракет падали на дахи багатоквартирних будівель, а також і нежитлових будівель. Ось є і такий великий кратер зафіксований посеред однієї з вулиць Києва. Це серйозне влучання, але ця ракета теж була підбита, власне, і, на щастя, не влучила в людей. Обійшлося без значної кількості постраждалих, але є декілька госпіталізованих. І загалом про 12 постраждалих говорить Київська міська військова адміністрація. Більше деталей про те, як Київ пережив цю ніч і відбився від російських ракет, нам розкаже Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго ранку і слава Україні. Вітаю, героям слава. Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація на ранок у Києві і, власне, чи є якісь нові деталі стосовно того, що відбувалося вночі? Як ви вже сказали, єдине, що зараз кількість постраждалих зросла, їх вже 13 осіб, 6 людей отримали поранення в Святошинському районі і 7 в Шевченківському. Госпіталізовано станом на зараз 4 людини, слава Богу, без загиблих. Якщо казати взагалі, то так, ви вже казали, що ворог взяв паузу в 44 дні, але сьогодні вночі завдав чергового ракетного удару по столиці. За інформацією повітряних сил, ворог застосував комплексну атаку, тобто були і балістичні, аеробалістичні ракети, 2, а також 29 крилатих ракет типу Х-101 і Х-555. Вони були запущені стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Попередньо райони пусків – це Волгодонськ і Енгельс, але в результаті успішної роботи сил засобів протиповітряної оборони всі ворожі ракети були збиті над Києвом, але, на жаль, внаслідок падіння уламків є постраждалі і руйнування. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, за попередніми даними, в Подільському районі було зафіксовано падіння уламків на території нежитлової забудови, також горіла трансформаторна підстанція, але пожежу станом на зараз вже ліквідували, там була площа приблизно 200 квадратних метрів. І також зафіксували займання
даху нежитлової двоповерхової будівлі. В Шевченківському районі пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Там вибуховою хвилею вибиті вікна і зафіксовано загоряння квартири. Відбулася евакуація мешканців з будинку. Ну і також горіли автомобілі. Вже станом на зараз загасили. І падіння уламків на території житлової забудови між дитячим садочком і житловими будинками без негативних наслідків. І знову ж таки там в цьому районі вибиті шибки вибуховою хвилею. І в Святошинському районі зафіксовано пошкодження 9-поверхового будинку на 4-му поверсі. Вибуховою хвилею вибило вікна і також сталося загоряння автівок. Всі екстрені служби, як тільки отримали сигнал, відразу прибули на місце, тобто оперативно спрацювали і пожежники, ДСНСники, рятувальники, медики. Як я вже сказав, станом на зараз було 13 людей постраждало і 4 з них госпіталізовані.